Інформаційна гігієна не менш важлива за особисту. Саме тому ми працюємо для вас і під час карантину, аби ви отримували найактуальнішу інформацію. За ексклюзив підготував для вас спецвипуск «Пандемія». COVID-19, дезінфекція, ізоляція, маски – про все це ми будемо говорити сьогодні з заслуженим лікарем України, головним лікарем лікарні Святого Луки, засновником Ацинуса, буквально через декілька хвилин. З Григорієм Урсолом, але в безпечному режимі. Вітаю вас, Григорію Миколаєвичу. Я вас теж вітаю. Дуже приємно зустрітися. В рамках карантину ми от з вами в масках. Так. Чи допомагають вони чи ні, ми поговоримо трішечки пізніше. Але як у лікаря я маю запитати, чи можу я, дивлячись на те, що ми на безпечній відстані, для інтерв'ю зняти цю маску? Думаю, що да. Так, дякую вам дуже. Я теж тоді знімаю. Хоча це міра безпеки, але дихати в них важко. Ну так, їх треба використовувати тоді, коли треба. Григорій Миколаївич, щодо виникнення COVID-19, хочу от спочатку прям розпочати. Була різна інформація. Хтось сказав, що це китайці заразилися від кажанів, хтось сказав, що був витік з секретної лабораторії. Якої думки ви? Я такої думки, що віруси, вони періодично мутірують. Угу. І от ви пам'ятаєте, був самий небезпечний там гриб А, потім був H1, угу. І свиною, птичі, і все таке проче. Була іспанка в 1920 году. Но діло в тому, що всі віруси, вони мутірують. І коли приходить певний час, і ця мутація змінюється, і вони ведуть себе, ці мікроорганізми, як не взагалі, не завжди. Тобто ковід, він був давно відомий, ми його вчили ще в інституті по мікробіології, але ж зараз оця мутація, яка виникла в світі, вона доволі таки жахлива ситуація. От. Але ж ви замітьте, кожного року виникає якийсь другий, і він мутірує, і він небезпечний. Може, на сьогоднішній день цей COVID-19, він найнебезпечніший, чим раніше. Може, не так. Воно... Але що буде далі? Але що буде далі? Життя покаже, що буде далі. Яка ситуація в Кропивницькому зараз? Ну, я вважаю, зрівняно з другими регіонами, то в Кропивницькому вона більш-менш стабільна. Ми практично відсліджуємо всі ті нові випадки, які з'являються. Ми були першими, які виявили першого хворого. Довгий час Кропивницький і весь регіон був такою плямою на карті нашої тримався. Батьківщини, тримався. Але ж потім наш перший хворий був виявлений, і я рахую, що це не недостаток, а взагалі це добре, що ми їх виявляємо. І ми вже розробили в себе таку певну логаритм діагностики, логаритм поведінки хворого, логаритм того хворого, який звертається до нас. Тобто це певні такі міроприємства, які повинні бути чітко сплановані і чітко вони повинні виконуватись. Зараз ви обслуговуєте хворих на COVID-19? Ми їх не лікуємо, ми їх виявляємо. А от відносно того алгоритму, який я придумав на підставі того певного досвіду, який у мене вже склався. Саме перше, що треба робити і дати інформацію людям. От захворіла людина, температура. Проявляється все ж таки з температурою, як всі вірусні інфекції. Температура. Ця температура, вона може продовжуватися от 3 дні. Угу. Температура там 37,5, 38, 39. Не треба нікуди. От можна сидіти вдома і міряти цю температуру. Коли на 3-4 день вона спала, це хороший признак. Коли вона не спала на 4 день і воно продовжується, треба звертатися на комп'ютерну томограму. Тому що сама перша діагностика, яка може заподозрити, яка може проложити дальніший путь цій людині, ми маємо певні ознаки на комп'ютерній томограмі вірусної пневмонії. Угу. Ні рентген, ні флюорограма. Саме томограма. Воно непримінимо в даній ситуації. Треба зразу робити комп'ютерну томограму. І тоді ми бачимо, що є признаки вірусної пневмонії. Певні випадки у нас були, що це просто був грип А. Був один H1.
От. І, а всі останні були випадки – це ковід. А чому? І ще, от, акцент був зроблений на діагностику, яка цими швидкими тестами, яка ПЦР-діагностика. Так от у нас перві хворі, які були, ми виявили пневмонію уже на комп'ютерній томограмі, зробили зразу тест. Цей тест був отрицательний. І так як це тест отрицательний, ми їх госпіталізували як з пневмонією. Ну, маючи певний досвід, ми їх ізолювали, ми їх в стороночку, оділи наш персонал, відповідну захисну одежу. І вони вже з ними потенційно працювали як з коронавірусними. І потім, тільки через тиждень, після того, як у нас перший тест був отрицательний, він став позитивний. Тобто є певний період. Тобто є певний період, це перше. А друге, що все-таки на першому місці стоїть діагностика, це комп'ютерна томограма. Я так зрозуміла, ви виявляєте, ну, чи є, чи не є це захворювання. А чому не лікуєте? Ну, є постанова Кабінету міністрів, є розпорядження нашої облдержадміністрації, що ці хворі повинні лікуватися в певних місцях. Це інфекційні лікарні, які боксіровані, які мають певні умови. І ці умови попередньо, щоб не заразити і не рознести цю епідемію далі. Ці всі люди лікуються в боксированих таких умовах. Але ж коли ви аналізуєте потенційного хворого, так, ви також там бокси застосовуєте, у вас є якісь... У нас нема боксів, в тому-то і діло, що у нас обична соматична лікарня, яка не має боксів. Ну, план нашої лікарні, він так збудований, що ми можемо виділяти певні частини нашої лікарні, і воно як боксіроване виходить. Ізольоване. Ну, не геть так, як в інфекційній лікарні, але практично те ж саме. Чи ті люди, яким ви вже говорили, що вони хворі, так, на ковід, вони панікували? Яка була реакція? Ні, абсолютно нормально. Розумієте, от ще хотів би дати такі декілька порад і людям, які нас дивляться, і лікарям, і медичному персоналу, тому що зараз багато медичного персоналу звільняється, багато йдуть в відпуска, багато, ну, вони трошки панікують, навіть медики панікують. Але їх же панікувати не треба. Весь ісход цієї хвороби, тобто кінцевий результат, він залежить від того, на якій стадії ми її піймаємо. Якщо ми її визначили на ранній стадії, яка ще не принесла великих ускладнень, фактично всі ці люди помирають від пневмонії. Чого кажуть, що не вистачає ІВЛ, там давайте ІВЛ будемо закупати і все таке проще. І йдуть рекомендації, ті, що ви повинні звертатися до лікаря, коли у вас є одишка. Одишка, якщо вже виникає одишка, 50% легеневої поверхності не працює. Це дуже пізно. І ці рекомендації, вони не годяться. Я торакальний хірург, коли я удаляю одну легеню, і хворий остається на одній легені, він не спитує ніякої одишки на одній легені. А коли у людини здорової виникла з двома легенями, виникла одишка, це вже пізно. Це вже пізно, це вже такого хворого треба госпіталізувати швидко-швидко і в умови реанімації. Тому що в нього через деякий певний час може виникти вже дихательна недостатність. Ті люди, які до вас потрапили, у яких ви виявили так, це захворювання, на якій стадії? На самій ранній стадії, тому що ми всіх хворих пропускаємо через КТ. Якщо, ну от моя рекомендація така, що ми, я вже розказав вам про перші 3 дні, є температура, нема температури, потім, якщо навіть ця температура ісчезла, допустимо, 3-4 дня і нема температури, і люди ходять совершенно, рахують, що вони здорові. Обов'язково цій людині треба з моменту того, як температура нормалізувалась, через тиждень зробити КТ. 90% хворих, ті, які ми підтвердили, і ті, які у нас лікувалися просто з пневмонією, а потім ми їм підтвердили ковід, вони взагалі не було симптоматики. Вони почували себе дуже здорово. Але ж звернулися, тому що
Там у нас була перша одна сім'я, які от вони забезпокоїлись. У одної із членів цієї сім'ї була температура, вона довго держалась, ми зробили, виявили вірусну пневмонію, вони оказались дуже добросовісні люди і привели всю сім'ю. І от в частині із цих людей, які контактували між собою, ми ж все-таки виявили пневмонію, а частину не виявили. То ми до них віднеслися, як завідомо, інфіцірованих хворих. І потім ми все ж таки підтвердили це ПЦР-тестом. А чому от у деяких виявляється, наприклад, якщо контактувало багато людей, у деяких виявляється, а у деяких ні? Ну, дивіться, по-перше, що у кожної людини свій організм, перше. Друге, що різні люди, от, наприклад, я прививався ще осінню від грипу. І грип А, і грип H, і там ще були всі грипи. Я попрививався просто на всякий случай, тому що я знаю, що я працюю на передовій. Ще про цей ковід взагалі ніхто не чув. Але ж прививки є. Так от, хто привився, хто не привився. Друге, що німці замітили таку ситуацію. Перші замітили німці. Чому? Тому що у них країна була поділена на два лагеря. Один був капіталістичний, Западна Германія, а другий був соціалістичний, Восточна Германія. А соціалістичний лагерь жив по соціалістичним законам. У них були прививки, БЦЖ, оці всі, у них були регулярні прививки, і за цими всіми слідили. Так от вони замітили це, що люди, які були привиті, вони менше хворіють. А не страшно прививатись? Тому що не хтось страшно. Говорить, що це ні, навпаки. Ні, ну дивіться, так, говорять і багато було. Погано для здоров'я. Пам'ятаєте, коли в нас були неякісні прививки, які там в свій час вони були, і були такі алергічні реакції із летальними ісходами, то, звісно, це залежить від якості самої прививки. Не від того, що прививки не треба робити. Прививки, профілактична медицина – це основа всієї медицини. Легше її попередити, чим потім лікувати. А як от у вас медичний персонал? Панікує взагалі? Ви особисто як ставились? Ні, я ставлюсь так, що от я перший, коли він появився, у нас навіть у нас ще не було першого хворого, але ж ми почали вивчати всю документацію. Документацію – опит китайців, потім опит італійців, потім ми розпечатали собі європейський протокол боротьби з COVID-19. І на підставі цього всього ми розробили для наших працівників алгоритми, умови, захисні, я вам прислав, покажу, як наші працівники працюють. Вони всі працюють потенційно, як в очагі. Ну. У нас немає цього всього, але ж моя задача, і рахую, що любого медика задача, і любого керівника задача – захистити свій персонал, щоб була така обстановка, щоб ці люди не панікували, щоб вони відчували себе захищеними, щоб вони йшли на роботу як патріоти, що це їхня от така судьба, і вони повинні це виконувати, щоб ніякої паніки не було. Ну, тим не менш. Ну, їх треба захищати. Щоб вони це відчували, їх треба захищати. Я вам просто наведу приклад. От чому ми розробили алгоритм поведінки хворого і алгоритм поведінки медика? Значить, перше, що я сказав, що 3 дні температура, потім обов'язково КТ. Далі. Хворий повинен відчувати відповідальність перед суспільством. Лікар також повинен відчувати відповідальність перед суспільством. І якщо в людини є якесь захворювання, він не повинен відмовляти в медичній допомозі. У нас недавно був такий випадок. Водій скорої швидкої допомоги. Прекрасна людина. Сім'я медиків. І от він хворів 10 днів, і ці 10 днів всі думали, що він хворіє ковідом. А взагалі-то в нього оказався рак, кровотеча. І йому ну, фактично от, не надали своєчасну медичну допомогу, тому що він попав в такий період. Розумієте? Діагностика. Діагностика повинна бути. Якщо є у людини проблема, да, воно протікало так, що в нього була одишка, в нього було затруднене дихання і все. Але це дихання воно затрудняється не тільки при ковіду, воно буває з другими болезнями зв'язано. А як ви особисто от себе дезінфікуєте? Вдома, на роботі? Приходите на роботу? Що робите в першу чергу? Переодягаюсь.
От дивіться, я навіть до вас приїхав, отак, що може хтось там скаже, що футболочки. Але ж я спеціально до вас приїхав, переодягнувся в чисту одежу, яка виглажена, і вона в мене висіла на вішалочці. Тобто я приїжджаю на роботу, я повністю переодягаю свою одежу, тоді мию руки, умиваюся. Саме головна профілактика, от люди повинні це розуміти. Дивіться, хворіють не тому, що якась є очаг опасний. Або саме головне від концентрації цього віруса. От якщо концентрація багата, сидять люди в квартирах. От я не знаю навіть, як до цього відноситься, до цієї самоізоляції. Я не знаю, як до неї відноситься. На точку зору лікаря, да, це хорошо, що от самоізоляція. Тільки самоізоляція, це на мою точку зору, вона повинна бути така, що люди можуть виходити в парк, люди можуть дихати на свіжому повітрі, люди можуть поїхати в село, якщо є така можливість. Ну, все залежить від концентрації цього віруса. Якщо людина вдихає концентрований цей вірус, вона може захворіти. Якщо, ну, приклад такий, в нашій воді, яка тече в крані, є допустима кількість кишечної палички. Люди ж не боліють. Угу. Якщо ця допустима кількість, там, по-моєму, 200 особів на 1 мілілітр, якщо ця кількість кишечної палички більша, ніж буде 200, а буде 400, тоді буде виникати хвороба. Точно так же і вірус. Якщо він сконцентрований десь якесь місце таке і все таке проче, і тоді оця концентрація цього віруса в тому повітрі, вона жахлива. Обов'язково виникне хвороба. Якщо ж воно розвіюється, ця концентрація, а ще людина миє руки, умивається, промиває слизові оболочки. Якщо він навіть туди попав, то вона його вимиє. І це треба робити кожного дня, допустимо, кожний час. Якщо ви на роботі і з вами немає коронавірусної людини, ви собі помилися і можна ходити без маски. В безпечному місці. Як ми зараз. Це безпечне місце. Ну, тим паче, безпечна відстань. Безпечна відстань, так. Центральна міська лікарня, вона стала закладом, так би мовити, першої хвилі, так, інфікованих на ковід. Чи готові інші медзаклади, якщо в нас перевиситься кількість захворювань? Ну, дивіться, в нас визначено так. Центральна міська лікарня – це номер один інфекційна лікарня, вона була потенційно завжди інфекційна. І це для місцевих жителів. І зараз обласна лікарня, ну, так, вона теж має, да, це для регіонарних. Но я думаю, що якщо воно піде так, як воно пішло у італіянців і китайців, то цих площадей не вистачить. Однозначно не вистачить, тому що там недостаток цих площадей. Але ж якщо люди почнуть звертатися вчасно, і є такий момент, що треба лікувати, а є такий момент, що можна не лікувати, що людина сама, от самоізоляція, або вона на свіжому повітрі гуляє, температура впала, зробили комп'ютерну томограму, пневмонії немає. То я собі так думаю, що ми перехворіємо всі. От про все ще поговоримо трішечки пізніше. Хочу акцентувати увагу на тестах. Угу. Хтось говорить, що вони дають неправильні результати, хтось говорить, що треба почекати якийсь період. Угу. Взагалі, в нас достатньо їх в Кропивницькому, у вашому закладі? Ну, у нас немає тестів ПЦР, тому що угу. точна діагностика все ж таки ПЦР. Прийшла така інформація, я лично читав, іспанці на це перші звернули увагу, що ті тести, які поставила китайська фірма, вони на 80% недостовірні. От. Ну, взагалі, тести одноразові і швидкі тести, вони при будь-якій хворобі, от саме чаще ми пользуємося гепатит С. Швидкі тести, вони, достовірність їхня 70-80%. Угу. Все. А 30% остається сумнітельно. Тому краще всього робити ПЦР. ПЦР – це та частина, яку вже безсумнівна. Точно. Ну, з моменту хвороби до моменту виконання цього ПЦР повинно пройти певний час. Тому що у людини повинні виробитися антитіла, які потім піймає ПЦР. Угу. Якщо в перший день захворювання зробити самий точний аналіз ПЦР, воно не покаже.
треба пройти ж певний період. Але ж цей період, він, я вам опять же загострюю увагу і людей наших, які дивляться нас. Чітко треба фіксувати, коли людина відчула, що вона хвора. Все-таки вона проявиться температурою. Рекомендував би навіть кожному робити термометрію ввечері. От зробив собі термометрію, вони не завжди відчувають. Але треба зафіксувати той період, коли ти захворів, і коли ти сам вважаєш, що ти захворів. І потім за собою наблюдати. Поки бігти не треба нікуди, а треба за собою наблюдати. І саме головне – не збивати температуру. Не пить жаропоніжаючі, тому що вірус погибає в організмі при підвищенні температури. Він термочувствительний. Один лікар дозволив собі сказати, в принципі, те, що і ви тільки що підтвердили, що, по суті, перехворіємо ми всі, але так, просто в різних формах. В різних хтось формах. Важко, хтось... А хтось навіть не відчує, навіть що він хворів. Так. Да? Це правильно? Як думаєте, ви перехворієте? Звісно. Що, серйозно? Да. Ну, не страшно вам? Ну, як? Ну, не страшно мені. Мені не страшно, тому що я, ну, я надіюся, що не дай Боже. Перехворію в легкій формі, тому що всі ті прививки, які у нас є, я виконую. У мене, от вам розкажу ще один такий приклад. Коли я перший раз побував в Германії і зайшов в відділення реанімації, на мене навіть не оділи халат. І мені мій друг сказав, що не переживай. Все залежить не від того, чим миють поли, чим протирають стіни і чим протирають ручки. Все залежить від вентиляції. Те, що я вам казав, концентрація цього вірусу на кубометр повітря. Все залежить від концентрації. Якщо хороша вентиляція, якщо приток воздуха хороший, це не страшно. І ми от зараз виконуємо все те, що ми собі приписали в лікарні. В лікарні от заходять люди, людей ми забезпечуємо средствами защити, маски, перчатки, шапочки, бахіли. Його кварцуємо, людину, щоб менше було шансів. І далі він вже йде до лікаря, йде вже по тим нуждам, які його привели в нашу лікарню. Але ж треба чітко виконувати ту логістику, яка прописана. Добре. Якщо от ви говорите, що найефективніший метод діагностики – це перш за все зробити там томографію, так? Воно ж не виявляє коронавірус. От дивіться, ми переболіємо в легкій формі, той переболіє якоюсь назофарингіальною формою, той що. Але люди вмирають, оця частина людей, чого воно так, бум такий в усьому світі. Тому що люди вмирають від пневмонії. І ця пневмонія, вона наскільки швидко тече і наскільки швидко розвивається, що від неї спасу немає. І ми повинні цих людей лікувати на ті стадії, коли пневмонія тільки-тільки зарождається. І воно виліковується. А якщо вона запущена пневмонія, то що я вам привів, що коли вже рекомендації, звертайтесь до лікаря, коли у вас вже одишка. Та ні, це вже половину легень нема. Треба звертатися зразу. Три дні – є температура. Четвертий день – є температура, іди на КТ. Закінчилась у тебе температура, все одно йди на КТ, чеки, через тиждень. Ну, от якщо вони будуть оце все робити, то ніхто не вмре. В Британії очікують, що впродовж цього року захворіє близько 80%. Чи можна от сказати, що в Україні буде те ж саме? Я думаю, що буде те саме, тільки хотілося б, щоб умерло менше. Або взагалі люди не вмирали, а вчасно діагностували. Щоб не вмирали, тому що ну захворіємо ми, ну і що, що захворіємо? Умирають то не від віруса, умирають від ускладнення, від пневмонії. Віруса на той час може взагалі вже не бути. Вірус що він робить? Він попадає в верхні дихательні путі. А далі, на слизистій у нас є защитна. Є офіцери, є солдати, які захищають наш організм. На слизистій. А він його розрушає. От вірус більше всього. Стафілококк, стрептококк, який попадає, він не розрушає ці защитні бар'єри. Більше всього розрушає вірус. І коли він розрушив ці всі бар'єри, які у нас Господом создані, він тоді попадає вже в легені. В легенях там теж є свій бар'єр. І в трахеї, і в бронхах є свої бар'єри. Ну він їх теж дуже швидко розрушає. І виходить, що на рентгені, на комп'ютерній томограмі є чіткі признаки ранньої діагностики. От значить, він уже там є, в легенях. Ну ще всі бар'єри не розрушив. Угу.
Тому що коли він розрушує вже всі бар'єри, тоді вже задуха, одишка і все таке інше. Все одно різні лікарі. Є певний час у людини, щоб вона сама себе спасла. От, про що хочу поговорити. Все одно різні лікарі, вони говорять про перші симптоми, ну, зовсім по-різному. Хтось каже висока температура, хтось каже одишка, хтось каже сухий кашель, хочеться пити дуже. Ви все ж таки... Ні, на самом деле воно так і проявляється. Є різні форми навіть захворювання. Є ті форми, які закінчуються тут на рівні носа, глотки. І все. От вони закінчились. Людина переболіла, закінчились. Самі страшні ті форми, які пішли в легеню, і там вже виникає пневмонія. А це легкі форми. От іменно те, що ви кажете. Воно все виникає у людини, тільки у кожної людини по-різному. Тому що кожна людина має свій організм. Де в неї там? Якщо людина страдає гайморітом, якщо вона страдає ріносинусопатією якоюсь, звісно, воно одразу попаде швидше туди. А це хронічне захворювання, яке в неї є, вона подумає, що це в неї обострився там її давній насморк. І все. І не зверне на це увагу. Але на все треба звертати увагу. А які от найголовніші відмінності від звичайної пневмонії і COVID-19? Молнієносність. Дуже швидко згорає людина. Так, дуже швидко згорає людина. Але ж опять, от він, як знаєте, є у нас така хвороба, гепатит С, називається ласковий убійця. Людина годами боліє уже цим гепатитом С, який в неї розвиває цироз, а її нічого не безпокоює. От відмінність цього коронавіруса в тому, що може нічого не безпокоїти. Але ж треба приділяти увагу і ловити той момент, про який я кажу, термометрія, може уважніше до себе ставитися, якусь профілактичну зробити КТ, рентгенограму. Ну, рентгенограми ми зараз категорично заборонили, і флюорограми заборонили, бо його не видно. От приходили люди на нас, робили рентген, потім я її беру, цю людину, і кажу, що люди добрі, не ризикуйте собою. Рентген може дешевше стоїть, але ж треба зробити КТ. І ми порівнювали дані цього дослідження, що ось у рентген нічого не видно, а на КТ вже видно. Заборонено ходити зараз без масок. Ось в мене є звичайна, так, да. Самостійно пошили від One by One. Є респіратор такий, які надягають, мабуть, під час ремонтних робіт більше. Ось у вас є марлева пов'язка. Да. Чи ефективно все це? Ну, дивіться, маски, всі маски, от не знаю, знаєте ви це, не знаєте, але ж повинні знати, що вони всі йдуть по степені защити. Є такі маски, які взагалі нічого, ні від чого не захищають. Але ж от... Одноразові. Бачу, маски. Одноразові. У вашої колеги респіратор 3М. В нього збоку написано степень защити. Саме висока, кстати. Ті степінь защити, але ж вона на певний час. Люба маска, люба защита, вона на певний час. Проходить, обично ця китайська маска, її через 2 години треба викидати. Але ж викидати її десь треба спалювати. От я дивуюся, що на сьогоднішній день немає нігде урни, яка б написала, от, що для скла, для пластика, а це для масок. Тому що ці маски є розповсюджувачем. Якщо він носив цю маску хворий коронавірусом, і воно залишилося, цей коронавірус, на цій маскі, і він її десь кинув в під'їзді чи в обичну мусорку кинув, а потім коти його рознесли, або бомжі там порилися в ті, і опять же воно все розходиться. Повинно бути певне місце от для батареї, якщо сюди скидати маски. Все. Людина йде по вулиці, побачила, поміняла маску і кинула. В лікарні у вас є таке місце? Є таке місце, так. Да. Для масок. Спеціально для масок, для ту, ну, от, я їм всім розказую, що певний час, навіть якщо ти її одягаєш, цю маску, напиши собі час, коли ти її одів. Прийшло певний час, от бачите, я в марлієвій пов'язці. Чому? Тому що ми спеціально, от кажуть, я вчора послухав міністра нашого охорони здоров'я, нового. А він каже, от ми зараз заказали китайцям транш. Вони нам повинні привезти костюми, вони нам повинні привезти маски. Ну, а що? А в наша промисленість що? Швейні фабрики не можуть нам нашити масок? А ми постачаємо до Ізраїлю. Не можуть нам нашити масок чи не можуть нашити костюми? В чому ми повинні з Китаю? Оце... Кстати, ці костюми, які з Китаю йдуть, у нас є пару таких костюмів, неможливо в них працювати, вони жаркі. Людина за 3 години праці в цьому костюмі, вона просто вся мокра. Ви самостійно підготовлюєте? Ми самостійно підготовили, на нашій фабриці «Оно Україна» нашили
костюмів, вони хибешні, вони стираються, їх можна праскою пропрасувати. Те ж саме цю маску, її пропрасувати, вистріли антисептиками з хлоркою і все, і далі її носи. Що робити з людьми, які не дотримуються правил карантину, тобто недисципліновані? Ну, є така умова, бачите, зараз сидіти вдома. Вже, ввели вже такі жорсткі форми, що там і поліцію підключили, так. І це. Я рахую, що так і треба. Хамово нас хватає. Як у нас, ось, знаєте, в Кропивницькому розбили стекло автобуси. Так. Такі красиві автобуси у нас. Молимося на мерію, що вони ж все ж таки, сразу приїжджаєш в город, а ці маршрутки – мурав'ї. А це красиві автобуси, вони набагато кращі і безпечніші. Чому? Тому що на цей автобус неможливо водія посадити без відповідного удостовірення. Нельзя. Він класний. Якщо він уже сів за руль цю, за кермо цього автобуса, то він класний. Це безпека тих людей, які їдуть. І взяти, розбити стекло, яке коштує, я не знаю, скільки воно там, як крило від самоліта. Це вже виховання і паніка. Так от же виховання, це не то, що виховання. От такі люди, вони і порушують оці порядки. Тим не менш, багато зараз сидить вдома, так, на самоізоляції, і в тих, хто сидить вдома, колись закінчаться гроші. І потрібно буде все одно виходити, аби заробити копійку. Це все одно правильний був хід влади сказати, щоб всі люди сиділи вдома. На мій погляд, що зробив я? Я невеличкий там керівник, який я розробив логістику поведінки для хворого. От то, що я вам розказав, так. Логістика, щоб хворий поступав отак. Ага, повисилась температура, я так маю робити. Там прийшла вона, так маю робити, не прийшла, так робити. Точно так же я цю логістику для своїх співпрацівників. Вони ж ходять на роботу, вони медики. Точно так же, якби вони виконували певні міри предосторожності, могли б працювати другі підприємства. Але ж свідомість цих людей, сознання цих людей, і наша країна не пішла в таке кризис і піке, як тільки треба дотримуватися цього всього. Зупинити всю країну, на мій погляд, тим паче такі міста, як наш Кропивницький, що на роботу можна взагалі-то пішки дойти по свіжому повітрі. Для чого зупиняти все? Як, наприклад, ваші робітники добираються? Перше, коли закрили наш общественний транспорт, то ми їх возимо. Ми їх і до сьогоднішнього возимо. Возимо нашим транспортом. От вранці у нас там є одна куховарка, яка живе в Сазоновці. Так от ми з Сазоновки возимо цю куховарку кожного дня. Ви сказали, що ви за парки, за свіже повітря. Да. Так скажімо. Не ізоляцію. Це моє таке лічне мнення, хай там мене за це накажуть, але ж я хочу... Чому? Знаєте, всяке ж буває, що от тобі правителі говорять так, а ти людям на телеекран кажеш так. Але ж, розумієте, на мій погляд, сказати по-другому я не можу, в угоду кому-то. Тому що моє таке мнення, і я вважаю, що воно правильне, хай вони, почувши мене, дослідять це все. Слухайте, от коли у нас запровадили карантин, у нас різко збільшилась кількість бігунів. От всі стали бігати в парках, парки закрили просто по вулиці. Якщо вже людина виходить на вулицю, все ж таки, яка міра безпеки повинна бути? Це маска? Рукавички треба вдягати, не треба? Дивіться, рукавички, тож, розкажу вам так, щоб вас розсмішити, прикол. От був у нас, я зібрав весь колектив і розказував про те, як вести себе при коронавірусі. І потім спитав, китайці розкупили туалетний папір, хто скаже чого? Один сказав там одне, другий – друге, третій – третє. А на самом ділі китайці використовували цей папір, квадратик, одірвав, нажав кнопку в ліфті, одірвав квадратик, взявся за ручку дверей. У них не вистачало захисних перчаток, і вони знайшли собі такий спосіб, що через папір туалетний, і викидали його. Саме головне, щоб ці люди, які виходять бігти, щоб вони дотримувались правил безпеки, поки вони йдуть по під'їзду. Саме головне, щоб оці безукорізненно виконували. Він виходить з квартири, він повинен виходити так, в шапочці, в маски і в перчатках. І ці перчатки повинен перед виходом обробити антисептиком. І піти в ліфті кнопочка, в під'їзді двері, і ще одна кнопочка. Він вийшов, обробив перчатки.
після цього всього антисептиком, який у них є, або ж він зараз появився. Якщо ні, то хоч бутилку водки взяти, обробити чи спирту купити, це дуже немаловажно. А далі зняв з себе все і побіг. Немає людей, от ви кажете, півтора метра. В маршрутці нема півтора метра. В автобусі нема півтора метра. А бігати не можна. Ну, об'ясніть мені цю логіку. Об'ясніть, як можна так? А він собі побіг. Він уже не представляє ні для кого опасності. Ніхто для нього не представляє опасності. Догнав він якогось бігуна. Ну, він його або біг на півтора метра, або притормозив і того відпустив на півтора метра. Тобто, виходить, якісь такі, знаєте, абсурдні стандарти. Вони, ці стандарти, повинні бути логічні, продумані, і вони будуть тоді виконуватися, коли люди свідомістю будуть розуміти, що це правильно. А якщо такі стандарти, що метро закрили, а всіх перемістили в маршрутку, не знаю. Багато таких запитань, незвичних, скажімо, було. Якщо дезінфектор нам допомагає боротися з бактеріями на руках, так, ну, куди ми пшикаємо там, чи допомагає алкоголь? Знаєте, у Висоцького є така хороша пісенька. От це було ще десь там до 80-х років, і тоді теж був такий страшний-страшний гриб. І от він казав, що академік Йофі доказав, що коньяк і кофе проти вірусно діє. Да, є, от якщо хочете, у мене в мобільному телефоні, це я потім вам після інтерв'ю скажу. Ну, це все було вже. Воно таке вже було. І те, що, допустимо, зараз більше смертей в Китаї, більше смертей в Іспанії і більше смертей там в Італії, система їхньої медицини не така, як наша. Систему, нам не можна обіз'янічати, нам не можна все те робити, що робили вони. Не можна цього робити. Нам для себе, для своїх людей треба визначати чіткі алгоритми, поведінки. І тоді ці люди, бачачи в цих алгоритмах логіку, вони будуть дотримуватися. А якщо ж такі абсурдні движення туди-сюди, люди не будуть цього дотримуватися. І то, що обробка рук, вона повинна. Саме краще діє на цей вірус хлорка. Навіть не ті, хлорка. От він хлорчутливий, цей вірус. Навіть доместос, який є у кожному магазині, і взяти перчатки, обробатувати цим доместосом, цього достатньо. Якщо закінчилися ці пшикалки, ну нічого що страшного, що вони закінчились. Але ж він хлорчутливий. Доместоса накупіть і обрабатуйте собі перчатки. Ну, саме головне, щоб по під'їзді не розносилася ця інфекція. Зараз вчені по всьому світу розробляють вакцину. Як думаєте, чи встигнуть до того моменту, як всі захворіють? Думаю, ні. Вакцину розробити – це дуже відповідальна ситуація. Вона забирає дуже великий час. І до того часу, на мій погляд, він волна його захлібнеться. На мій погляд. Які тоді ліки просто мають бути, must-have в кожному дові? От не рекомендував би, розумієте? Оця ситуація, яка виникає, і самолікування. Самолікування, на самом деле, шкідливе. Тому що в цей час люди хворіють завершено другими хворобами. Соматичні хвороби, вони нікуди не ділися. Як серцево-судинні, легеневі хвороби. Вони, ну, і починати лікувати себе без рекомендацій, без совєта, без, опять же, комп'ютерної томограми, без аналізів, Я б не рекомендував би. Це перше. А друге, що розумієте, люди сильно і так перепугані і будуть купляти ці ліки. Для чого воно? Пневмонія лікується обично. Обично. Єдине, що я ще раз повторю, що вона протікає певний час безсимптомно і стає вже запущеною. Краще звернутися в лікувальний заклад, краще не закривати лікарні, тому що у нас багато лікарень теж позакривали. На удивлення, моє удивлення. Їх не треба закривати, їх навпаки треба зробити доступнішими для людей, чим коли-либо. Тому що ця людина, яка відчула, хай вона трошки з панікою, хай не з панікою, але вона повинна прийти до лікаря, який зробить її консультацію, зробить обстеження, зробить все. Розумієте, ще трошки от наша сімейна медицина, ми зробили реформу. Ну, знаєте, така поговорка є, коней на переправі не міняють.
Поэтому невчасно ми сейчас її почали, цю реформу. Нельзя його продовжувати, надо його все вернути взад, збороться з цим коронавірусом і потім уже робити цю реформу. Вона, на мій погляд, там правильна, неправильна, яка вона не є. Але ж тканина переправи не міняють. Зараз, виходить, люди не знають, куди йти, що робити. Ну і наостанок, чи є ліки від паніки? Да. От коньяк і кофе. Добре, я вам бажаю доброго здоров'я. Дякую, що ви освітлили цю тему, дуже актуальну зараз. І бажаю всього найкращого, аби клієнтів і хворих було поменше. Я вам теж дуже дякую. Друзі, ну і ви не хворійте і робіть вчасно діагностику. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. Я вам бажаю всім здоров'я. Саме на актуальніше зараз здоров'я. Здоров'я і здоров'я.